Дебальцеве. Історія зради. Вони просили техніку, підмогу та ротацію. Попереджали про котел, але їх кинули на загибель. Вихід з Дебальцева вище командування називає перемогою. А ті, кому вдалося вижити, однозначно зрадою. Це не є прорахунок. Це була просто пряма зрада. Нас просто там бросили. Це, власне, утворився котел. Українські війська потрібно або підсилити, або виводити. Достукатися до президента неодноразово намагаються нардепи. Попросили в нього буквально 5-10 хвилин для зустрічі. Техніка знищена, потребує ремонту, особовий склад виснажений. Це на власні очі бачив народний депутат Тарас Пастух, адже сам воював за Дебальцеве. Та президент не знаходить часу на особисту зустріч, ігнорує інформацію про реалії в Дебальцеве. Мені повідомили про те, що ця зустріч скасовується, вона буде пізніше, час буде додатково визначено. І так в результаті часу президента не знайшлось. З трьох сторін українські військові в Дебальцеве оточені бойовиками. Може утворитися котел. Заздалегідь попереджають і військові експерти. Всі казали, журналісти розповідали, що буде котел. Але наше командування, як і в випадку з Іловайськом, так само розповідало, що котла не буде. Ось керівник генштабу Моженко навіть за кілька тижнів до розгрому заявляє, загрози котла не існує. Загрози на цей час щодо створення якихось котлів в районі Дебальцеве не існує. Відсутствие реакції на угрожающую обстановку, де когда скапливались сили для атаки на Дебальцеве, на этот плацдарм, не було ніякої реакції. Як результат, Дебальцево здають бойовикам день за днем. 29 січня 2015 рік. Вуглегірськ. Українські військові частково втрачають контроль над ключовим містом для оборони Дебальцеве. 31 січня вдається деблокувати українських військових у Вуглегірську. Однак позиції не відновили. Дебальцеве залишається відкритим для нападів із заходу. Насправді там достатньо маленька кількість людей була виділена на штурм. Я називаю це здачею Вуглегірськ. Ми могли удержати Вуглегірськ. Фактично вже відкрите праве крило для повноцінного наступу на наші позиції. 9 лютого. Логвинове. Російські війська отримують контроль над цим селом і перерізають стратегічну трасу Дебальцеве-Артемівськ. Вражає. Бойовики взяли Логвинове без жодного пострілу. Адже українських військових відвели звідти напередодні. Була дана команда на оставити населений пункт Логвинове, якоби на віддих нашим військам. Туди спокійно в цю ніч зайшли російські найомники. 8 лютого полковник Таран, який на той час командував сектором С, він підписав наказ, бойове розпорядження, і всі підрозділи звідти вивели. Траса перерізана. Про це військовим не повідомляють. Всі, хто їде, розстрілюють бойовики. Чому півдня, поки з Артемовська до Дебальцева ніхто не знав, що там вже дорога перекрита, їздили наші військові, яких розстрілювали на трасі. З Дебальцева вже не вибратися, дороги немає. А міністр оборони вкотре розказує, котла не існує. Немає ніякого котла, то видумка. 18 лютого. Вихід з Дебальцеве. Многі виходили по троє, по четверо суток. По снігу, без оружия, ранені, уставші, голодні. Виходити з оточення військові вирішують самостійно. Рішення про відхід, про вивід військ прийняв особисто командир 128-ї бригади в Дебальцево. Він взяв на себе цю відповідальність і самостійно надав наказ усім відходити, тому що він розумів, буде другий Іловайськ. Дійсно, от говорять, нас просто там бросили. Ми вже самі на свій страх і ризик приймали якісь рішення. Це міф про те, що була дана команда, це був плановий відхід. Та президент вирішує це приховати, публічно заявляє. Відхід плановий та організований. Ніякого оточення не було. Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано. Чому насправді не надали підсилення? А командування стільки разів помилялося. Навіщо загострювали ситуацію в Дебальцеве? Відповідь має віце-спікер парламенту. Оксана Сироїд пояснює. Ситуація в Дебальцеве мала виправдати підписання Мінська-2. Дебальцеве поки що немає доказів, так? Але я маю таке відчуття, що Дебальцеве було потрібно для того, щоб підписання Мінська-2 було більш аргументовано. Начебто немає іншого виходу, крім як іти на ці домовленості. Хто винен у Дебальцевському котлі? Результатів розслідування немає і досі. Але військові готові назвати імена відповідальних. Персональну відповідальність має понести як полковник, зараз генерал
таран, так і начальник генштабу генерал армії Муженко. Порошенко, який нужен, керований і в тому числі при відданні злочинних наказів начальник генерального штабу, він тормозить через прокуратуру підконтрольну йому передачу діла в суд. Якщо сьогодні буде визнана та чи інша помилка, вона напряму буде виходити на рішення безпосередньо президента на той час. І я думаю, що це, напевно, є головною причиною гальмування всіх розслідувань. Дебальцеве стало масштабною трагедією для всієї країни. Втрати бувають на любой війні. Чек може дати свою життя по волі Божій, по собственному желанню, за родину, але не по глупості командира. Дебальцеве для мене це насправді приклад героїзму патріотів і зради влади. От це всі наші ребята, які погибли в Логвіново і в Углегорську. 12 чоловік за 2 тижні. Це така моя особиста трагедія. Вона, звісно, є в кожного з хлопців. Загинув мій близький друг Андрій Раута, медок позивний його був. На жаль, нічого не поробиш. У період з 15 січня по 18 лютого 2015 року в боях у районі Дебальцевого загинуло 110 бійців, 270 отримали поранення, 18 зникли безвісти, 7 потрапили у полон. Світла пам'ять героям.